ми маємо її наситити, перш за все, правильним змістом. І Дія бізнес – це дуже правильний зміст для того, щоб дійсно підтримати розвиток інвестицій, створення нових робочих місць і розвитку безпосередньо підприємництва. Я хочу також сказати декілька слів, що все залежить від нас і з вами. Наше завдання – створити умови, правильні умови для розвитку бізнесу. У нас була ідея спочатку створення інвестиційного офісу. Він мав бути створений при обласній державній адміністрації. І коли ми вже дізналися про ініціативу Міністерства цифрової відповідної трансформації, так, то звичайно, що ми імплементували всі наші потуги та відповідно досягнення для того, щоб бізнес-дія дійсно запрацювала і весь абсолютно контекст.